Сьогодні я вам спробую розказати про таку цікаву професію, як дизайнер. Сьогодні ви дізнаєтеся трошки нового, а можливо і не нового. Ось, спочатку хочу зразу сказати і пояснити, хто такий дизайнер і яку роль він відіграє в команді, і які якості він повинен мати. Отже, самий дизайн, він, можна сказати, перекладається як проєктування. Ось, і дизайн — це більше про те, як воно працює, ніж те, як воно виглядає. Ось. Це дуже важливо, тому що ми дуже багато путаємо ці поняття. Трошки відійду від теми і хочу вам розказати цікаву історію. Ось. Дуже люблю дивитися Discovery програми про те, як виживають різні люди в різних умовах. Ось. І дуже часто там ці виживальщики, можна так сказати, говорять слово дизайн, коли вони, наприклад, проєктують свою палатку. І, наприклад, коли вона не виконує поставлену на них задачу, вони говорять, що це поганий дизайн. Тобто це не в нашому середовищі воно використовується як щось таке більш візуальне. А насправді це те, як воно працює, як воно спроєктовано. І, наприклад, на цих двох слайдах ви можете, цих двох картинках ви можете побачити те, як зліва спроєктовано цей шелтер правильно, і справа це те, як не потрібно робити. Ось. Також хочу ще сказати вам про те, тепер що таке, хто такий дизайнер. Тобто це людина, яка вирішує різні проблеми бізнесу і користувачів за допомогою інтерфейсу. Тобто це не людина, яка малює якісь гарні картинки і не ставить їх собі в рамочку і не милується ними кожного дня. Тобто бізнес приходить з якоюсь проблемою, дає завдання команді її вирішити, і ми її вирішуємо таким чином, щоб користувачі виконували теж в цьому продукті свої проблеми, і бізнес таким чином заробляв гроші за допомогою там, не знаю, підписки або купівлі цього продукту. Ось. Далі хочу розказати вам про деякі обов'язки, які повинен нести в собі дизайнер. Є основні обов'язки, є другорядні обов'язки. З основних це, як я говорив вам, необхідно перше розуміти цей бізнес, необхідно зрозуміти, як він працює, які цілі перед вами ставить замовник, що він хоче отримати в кінцевому результаті, які є обмеження. Можливо, ви хочете поставити якісь KPI і тому подібне, щоб в кінцевому результаті подивитися, ваш продукт став краще працювати чи ні. Дослідження користувачів, оскільки взагалі оце поняття, от все говорить, ми говоримо user experience, user interface, і там завжди є слово user. Тобто ми маємо розуміти перше вашу цільову аудиторію, які в них є потреби, проблеми, які вони хочуть вирішувати за допомогою вашого продукту. Ось. Наступне, що хочу ще сказати, що маю в основних обов'язків, це аналіз великої кількості даних, оскільки після того, як ми проаналізуємо бізнес і зробимо бізнес-ресерч, юзер-ресерч, ми отримуємо велику кількість даних, які нам необхідно буде аналізувати. Це досить тяжко. І наступне, це вже на основі отриманих цих проаналізованих даних ми вже проєктуємо уже рішення, яке буде виконувати, щоб user goal і business goal, вони якби сходилися. Ось, наприклад, можна провести якусь маленьку аналогію з компанією YouTube, з компанією Google, яка має продукт YouTube. Компанія YouTube хоче заробляти гроші за допомогою показу реклами, тобто це його бізнес-гол. Юзер хоче дивитися безплатні відеоролики своїх улюблених там блогерів і тому подібне. І вони йдуть типу якби на жертву, переглядаючи тих 3-5 секунд цієї реклами.
І відповідно і бізнес, і юзер голос, вони сходяться, і відповідно продукт працює, заробляє гроші, і розвивається, і все в них прекрасно. Ось, невідмінно від Рутубу. От, шутка була. Наступне, що хочу розказати, це коли ми вже спроєктували рішення, протестували це рішення, воно реально працює. Ми тоді вже переходимо до наступної обов'язку, як зробити вже візуальне рішення і зробити її адаптацію під різні мобільні пристрої. І додаткові рішення, це додаткові обов'язки, перепрошую, це постійна комунікація з командою, супорт, вирішення якихось проблем, які виникають під час розробки продукту, тому що дуже багато, що ми забуваємо деколи зробити. Ну, саме частіше це, наприклад, якісь там погано спроєктували, або щось забули допроєктувати, або саме таке банальне забули поставити, намалювати фавікон для вебсайту, типу, теж сваряться девелопери. Ось. Ця людина, це Ed Stafford, якраз про якого я говорив, тобто він виживальщик, ось. І я би хотів розкрити, якби на мою думку, три основні якості, які має мати дизайнер. Тобто це перше, це вміти думати головою, це дуже важливо. Це, напевно, 99% успіху. Якщо ви вмієте думати головою, ви можете стати крутим дизайнером. Вміти тримати мишку і користуватися комп'ютером. Ну і книжка Барановської для вивчення англійської мови, це дуже важливо. Як колеги говорили, B2 – це так уже крутий рівень володіння англійською, але я додам від себе, що B1 теж хороший, але тільки для письмової комунікації. Тобто, якщо ви вже будете мати коло з замовниками, тоді дійсно B2 необхідний, бо по-інакшому ніяк. Тому вчіть англійську. Ось, і все решта, не хвилюйтеся, воно все пройде з досвідом. Ось, сам по собі скажу. Тепер коротко розкажу вам, що таке інтерфейс. До речі, не любив ті пульти в дитинстві. Знав буквально кілька речей, як експлуатувати цей інтерфейс, і все. Все решта для мене було невідоме. Хорошим рішенням, наприклад, є пульт від компанії Apple. Отже, давайте поговоримо, що таке інтерфейс. Це теж дуже цікава тема. Тобто інтерфейс – це лише спосіб взаємодії одної системи, тобто людини з іншою системою, і що перша досягла своїх цілей. Чому я говорю, що людина є система? Тому що в людини є, наприклад, там, очі, вуха, рот, і це все працює, ну, не тільки це, я говорю якби загалом, і це все працює як одне ціле. Відповідно, інтерфейс теж, він має бути як прослойкою між людиною і системою. Ось, давайте розберемо такі два цікавих приклади. Недавно я був відділення одного банку і пішов до дверей. Як звичайні двері, почав їх відкривати до себе, на себе. І чомусь вони були закриті. Я знову подьоргав, було все закрите, я почав стукати. Вже хотів розвертатися, і до мене працівниця банку починає сміятися і казати, що я вже сьогодні, напевно, 20-та людина, яка не може відкрити ці двері, і що вони відкриваються від себе. І це було трошки для мене здивуванням, тому що в 22-му році нормально не можу спроєктувати двері. Тобто, якщо говорити про двері, це дуже класно описано в книжці Дональда Нормана. Ось, він там цілий розділ описує про сучасні двері і про те, що можна використовувати якісь позначки для того, щоб сигналізувати, типу, в яку сторону відкриваються ці двері. І ось на цих двох картинках ви бачите взаємодію дверима, що людина тяне до себе, розуміє, що вона щось робить не так, і методом якби тику вона просто дергає від себе, вони відкриваються, вона задоволена. Тобто цій людині було відкрите двері, а проблема в тому, що відсутність будь-яких позначок, які я от поставив внизу. Наступний приклад – це я його бачу кожного дня, коли спускаюся в ліфті в себе в будинку. Ось. Тобто це приклад, коли, наприклад, там є три зображення. Перше зображення – це дуже погано, тому що не всі люди розуміють, що таке дві кнопки.
в ліфті. Тобто вони хочуть просто визвати ліфт. І не розумію, що таке одна кнопочка і що таке друга. Насправді, для пояснення, це якщо я хочу їхати вниз, я натискаю нижню, якщо я хочу їхати вверх, я натискаю верхню. Але проблема в першій картинці є те, що там відсутні будь-які позначки, відповідно, це ступори, люди тикають просто на дві кнопки одночасно. Це дуже смішно, якщо збоку подивитися. І другий приклад – це коли вже є умовні позначки, тобто стрілочка вверх і стрілочка вниз, але все рівно для старших людей це теж щось таке неймовірно. І коли приїжджала перші рази мої батьки в будинок, де я живу, для них було щось таке незвично бачити такі речі, вони не розуміли, що необхідно натискати. Ось, але третій варіант – це самий такий зрозумілий для нас варіант. Тобто є одна кнопка, я натискаю, ліфт приїжджає, я заходжу і взаємодію вже з панелю управління самого ліфта. Ось, тепер поговоримо трошки про такі поняття. Насамперед хочу зразу сказати, що дуже класно написав про ці всі поняття Слав Шестопалов. Ви можете почитати його дуже класну статтю на Телеграмі. Ось. Тому давайте тепер поговоримо просто про поняття, що таке user experience. Тобто, коли ми говоримо про user experience, тобто про користувацький досвід, ми маємо на увазі все те, з чим людина взаємодіє, з чим людина взаємодіє є в даний момент. Тобто, це два приклади вам зробив. Перший приклад – це з включителем світла. Тобто, ви є користувач, у вас є певна проблема, ви хочете включити світло. Тобто, проблема то, що немає світла, перепрошую. І у вас є потреба її включити. Ви взаємодієте з вимикачем світла і ставите його в положення вверх, і у вас є певні очікування, тобто, що світло появиться. Якщо все запроєктовано правильно, і ви все зробили правильно, результатом є такого, що появляється світло. Або, наприклад, як Дон Норман розказав, поділився з нами в відео, яке ви можете знайти на NN Group на YouTube, якщо ввести там UX-терм, він називається Дон Норман UX-терм. Він розказує про те, що коли він працював віце-президентом в компанії Apple, вони придумали цей термін і почали один з перших використовувати цей термін. І він описує, я трошки модернізував його цей спіч. Тобто, коли ви подивилися, наприклад, презентацію компанії Apple, він такий дивитесь, там новий MacBook, крутий, він такий сучасний. Ви ще, крім того, подивилися його технічні характеристики, ви хочете цей ноутбук. Ви йдете в офіційний сервісний центр, купляєте цей ноутбук, ви всі такі аж переживаєте, несете цей ноутбук в машину, він ще весь запакований, ви вже так і їдете додому, ви вже так хочете його відкрити, ви навіть трошки хвилюєтеся, що там всередині, і ви відкриваєте цей MacBook, бачите, який він прекрасний, і ви такі, а чи зможу я освоїти його, а чи підійдуть ці мої програми з Windows на цей Mac, і вам трошки навіть страшно, оце все, і ми називаємо user experience. І причому UX може бути не тільки тоді, коли ви самі взяли цей ноутбук, купили, відкрили, починаєте користуватися. Це може тоді навіть бути, коли ви дзвоните своєму другу і говорите, слухай, я купив такий новий, він такий прекрасний. Тобто це теж. Ще що хочу пояснити. Якщо ви вб'єте в Google запит UX, ви побачите просто мільярд різних визначень, що таке UX. Кожен дизайнер хоче пояснити це по-своєму, але я вас хочу попросити, щоб ви більш дивилися на прийняті стандарти. Тобто є стандарт ISO, я внизу там його написав, 92.41.210, який описує, що таке UX, тобто це сприйняття та реакція людини, яка виникає у результаті використання використання взаємодії продукту, системи чи послуги.
Ось, і внизу ви бачите три теж картинки. Тобто перша картинка – це те, як спроєктували парк, місто. І друга картинка – це те, що юзери зрозуміли, що їм оце рішення якби не підходить. Їм незручно користуватися, використовувати саме такий підхід. І вони чому так вийшло? Тому що, наприклад, не було розвилки, яка йде в то місце, куди їм, наприклад, необхідно. І вони проклали собі шлях через газон. Ось, місто це побачило. І відреагувало це правильно і зробило замість цієї дорожки вже якби ще одну дорогу. Ось. Тепер я вам хочу розказати. Попередній я розказував, що таке UX, тобто користувацький досвід. І зараз я хочу розказати вам про UX дизайн. Тобто це вже є практика розробки продуктів, процесів, послуг, заходів і тому подібне. Тобто це включає, тобто user experience design – це більш це процес, який включає в себе велику кількість інших дисциплін. Тобто воно як об'єднює. І в цю велику кількість дисциплін можна віднести такі як usability, інформаційну архітектуру, interaction design і тому подібне. І все разом, якщо об'єднати, в результаті ми отримуємо user interface, з яким же ми безпосередньо взаємодіємо. Давайте тепер поговоримо про interaction design. Це теж дуже, як сказати правильно, дуже важлива складова user experience design, тому що це принцип, по якому людина взаємодіє з системою, машиною, чи технології. Основна мета interaction дизайну це зробити, це наглядно показати самому користувачу, як і що можна робити з цим елементом інтерфейсу, що відбудеться, коли ми на нього натиснемо, і який результат він побачить після своєї дії. Тобто, наприклад, я поставив тут контактну форму з NN Group, не контактну форму, перепрошую, форму логіну, де натиснув на кнопочку логін, і система відреагувала на те, що я нічого не заповнив, і показала мені помилку. Тобто оцей флоу був також запроєктований дизайнером. Тепер про юзабіліті. Я вам хочу розказати, теж дуже цікава тема, дуже класна дисципліна, і зразу забіжу наперед на картинці. Якоб Нільсен, його називають Моїсеєм 21 століття, тому що він приніс у наш світ 10 євристик, по яким ми можемо оцінювати юзабельність продукту. Тобто це загалом юзабіліті це термін, за допомогою якого можна визначити, наскільки продуктом легко користуватися. Я дав більш краще визначення, яке я взяв з ISO. Ось, якщо на українську мову, це є зручність або простота використання. Наступне, про що я хочу поговорити, це user interface. Тобто інтерфейс – це взагалі є прослойка між людиною і системою, і яка, за допомогою якої відбувається оця взаємодія між людиною і системою, машиною, технологією. Тобто сама мета інтерфейсу зробити таким чином, щоб дозволити легко і ефективно людині взаємодіяти з системою для того, щоб вирішити її проблеми і потреби. І на цій картинці я показав кілька елементів інтерфейсу, з чого складається, наприклад, веб-сайт Nielsen Norman Group. Наприклад, це пошук, якась навігація, CTA кнопки і посилання на їхню статтю, які я хочу закликати, щоб ви читали, бо це як дійсно біблія для кожного дизайнера. І якби для завершення хочу розказати вам про адаптивний дизайн, тобто завершення цього блоку.
До речі, це дуже відомий телефон 2000-х. Всі про нього мріяли. Якщо говорити про адаптивність і responsive design, тут є два методи, в результаті якого ми отримуємо один той самий результат, просто підхід трошки інакший. Адаптивний дизайн, він складається, це коли дизайнер промальовує необхідну кількість макетів під необхідне розширення. І, наприклад, коли юзер заходить на сайт з десктопу, йому показується велике розширення XXL. Якщо він заходить з планшету, їм показується менше розширення MD. Коли заходить з телефону, XS. Тобто цей метод працює по принципу брейкпоінтів. Responsive design – це вже більш такий це резиновий підхід до вирішення цієї проблеми. Всі елементи інтерфейсу задаються в процентах, і коли людина починає відкривати веб-сайти там, на телефоні, на планшеті і тому подібне, інтерфейс якби підлаштовується під розширення цього девайсу. Але не зовсім хороше рішення, хоча стикався про таке. Мені більш до вподоби адаптивний дизайн. Тепер коротко про методологію. Я би хотів, щоб ви подивилися на цю ілюстрацію, яку я намалював. Тобто, коли ми починаємо проект, все вроді би йде прямо, але тільки ми починаємо трошки рухатись до бізнес-ресерчу, до юзер-ресерчу, починається отакий такий процес, який може тривати досить довго. Ось. І я б хотів визнати, самих методологій є дуже багато, але основних з них є, на мій погляд, три, ще є job to be done, але не буду розглядати його в даному випадку. Давайте поговоримо про design thinking і user або human-centered design. Це дві методології, по суті, вони виконують одну і ту саму задачу, вони є орієнтовані на користувача в першу чергу, але дизайн мислення, воно більш орієнтоване на на інноваційні рішення. Тобто в ньому цей метод в основному стосується ідей. А human-centered design, він в основному дуже класно підходить для етапу discovery або research етапів, і в основному має набагато більшу кількість тулів, які ви можете використовувати. З практики скажу, що я їх міксую. Тобто я беру деяку частину з design thinking, деяку частину з user-centered design, і виходить прекрасне рішення. Поговоримо про design thinking. В ньому є, я показав 5 етапів, але ще шостий є етап, називається він імплементації, але його чомусь не вказує, тому що це вже як ідея, як реалізація того всього. Отже, першим етапом це є емпатія. Це означає, що ми маємо дізнатися максимально великою інформацією про наших користувачів, зрозуміти, хто вони є, чого вони хочуть, які в них є проблеми, які в них є потреби. І лише тоді ми маємо зрозуміти, переходимо до етапу номер 2, фокусування. На першому етапі ми маємо зрозуміти, хто є нашою цільовою аудиторією, а на другому етапі define ми маємо визначити іменно, які в них є проблеми і потреби, тобто чого вони хочуть. На третьому етапі це є ideation, тобто це генерація ідей. Ми брейнштормимо і стараємося згенерувати максимальну кількість інноваційних рішень, які б виконали поставлені задачі користувачів. Потім створюємо інтерактивне рішення, за допомогою якого ми можемо протестувати на користувачах наш інтерфейс і зрозуміти, чи він виконує поставлені задачі, чи не виконує поставлені задачі. Якщо ні, тоді зрозуміти, чому доопрацювати і повторно
і повторно протестувати. Ось. Тепер давайте поговоримо про інструменти, які ми зараз використовуємо під час роботи. Їх насправді є набагато більше, але я використовую саме оці інструменти, як і я, так і мої колеги. Зразу хочу сказати про пакет Adobe, Photoshop, Illustrator і After Effects. До появи Figma і до появи Sketch'а це були реально must-have-ні тули, які ми використовували в роботі. І чесно, мені навіть згадувати в той час дуже не хочеться, тому що проект, який складався, наприклад, з 300 скрінів, це було 300 різних файликів. І окрім того, ми робили адаптивність до того всього, і це було занадто важко. Тобто зараз працювати з UI-частиною набагато легше. Тому Photoshop і Illustrator ми використовуємо в основному тепер як тули, де необхідно зробити якісь маніпуляціями з картинками. Тобто ми їх не використовуємо для того, щоб розробляти в них інтерфейси. Підфотошопити, щось порівняти, кропнути, наприклад, або зробити ще якісь маніпуляції, там затерти якісь речі. Ми використовуємо Photoshop, Illustrator — це вже векторне рішення. Ми створюємо в ньому, наприклад, якісь ілюстрації, малюємо іконки. After Effects — це саме та тула, яку необхідно вам вивчити, це must-have тула, де ми створюємо анімації, наприклад, для презентації клієнтів або для того, щоб показати нашим замовникам, не для клієнта, а для тих, для девелоперів, як має виглядати та чи інша анімація, перепрошую. Figma — це теж інструмент, який необхідно знати кожному. Це рішення є безкоштовне, умовно безкоштовне. Ось Sketch — це є аналог Figma. Я би сказав, що перше був Sketch, потім виникла Figma. Вони трошки відрізняються відрізняються тим, що Figma, вона можна працювати, можна її запустити за допомогою браузера, можна працювати в ній колективно. А Sketch — це така програма, де колективно вже не попрацюєш, тобто і в браузері теж. Ось. Як і один інструмент, так і другий, він дуже популярний. Ось. Тепер на рахунок прототипування. Я прихильник використовувати Ажуру. Це дуже неймовірно сильний інструмент, де можна показати абсолютно всю взаємодію, інтерекшн. Тобто в мене були такі випадки, коли ми надсилали замовнику прототип, і замовник, коли відкривав це посилання, бачив уже клікабельний сайт, бачив сіро-білий інтерфейс, бачив функціонал логіну і просив у менеджера доступ, щоб ввести логін і пароль. Тобто він не розумів, що це не є реальний продукт. Ось. Тобто настільки він дозволяє, іншими словами, він дозволяє реалізувати всі необхідні ваші потреби. Ось. Бальзамік — це такий тула на мінімалках, можна сказати так, шура на мінімалках. Вона дуже проста, вона підходить для того, щоб відобразити якісь дуже прості елементарні речі. Теж багато дизайнерів, я знаю, які працюють в цій тулі, але я все-таки віддаю перевагу Акшурі. Principle — це інструмент для того, щоб ми показали interaction. Приблизно аналог After Effects, ось, але він є тільки для Mac-у. Ось. Має зручний експорт з Figma і зі Sketch'а. Framer — це досить таке, як сказати, досить складне рішення для прототипування,
Ось треба багато часу потратити реально, щоб це вивчити. Але якщо ви це зробите, інструмент просто надзвичайно потужний. Міро – це інструмент для роботи з дошками. Тобто, коли ми проводимо якийсь ресерч, ми всі дані переносимо в міру і тримаємо всі артефакти там, для того, щоб в будь-який момент команда могла зайти, побрейнштормити, проговорити, потаскати стікери, хто забув ознайомитись, щось оновити, ось, не тримати це все в якихось там PDF-ах і тому подібне. А InVision і Marvel App – це вже рішення для того, щоб ми могли презентувати UI-ку своїм кастерам. І раніше це було зовсім якось неправильно, коли ми експортували все з Photoshop в PNG, просто архівували і надсилали архів клієнту. Він відкривав ці всі зображення і якось скролив, ну, переключався, мав на увазі. Це було зовсім не круто. Ось тому використовуєте ці дві тули для презентації ваших проєктів. Тепер давайте поговоримо про кар'єрний ріст від трейні до сіньор. Лід і принципал позиції ми затрагувати не будемо, бо це вже керівні позиції. Давайте поговоримо про трейні. Тобто це трейні – це людина без комерційного досвіду, яка має хороші перспективи для того, щоб стати хорошим дизайнером. Вона, звичайно, повинна мати якісь базові знання теорії, знання програм, які використовують дизайнери. Джуніор – це вже позиція повище, це приблизно один рік комерційного досвіду. Ця людина здатна виконувати завдання низької складності, але під наглядом уже, наприклад, ліда. І цю людину необхідно моніторити 1-2 рази в день, проводити з неї якісь коли, пояснювати, вчити, наставляти. Middle – це вже людина, на мою суб'єктивну думку, це людина, яка вже повідала всякого в житті. Ось. Це вже 2+ роки досвіду. Людини вже багато зроблених комерційних проєктів. Ця людина може самостійно вже приймати рішення, виконувати завдання в середньої складності. Наглядати, як за нею, вже так дуже не потрібно, оскільки людина сама сигналізує про те, що їй необхідна допомога, або хоче порадитись, тому подібне. Ну, але все рівно, там, кілька разів в тиждень все рівно я провіряю роботу і даю якісь поради. А senior level – це вже людина-професіонал, вона може виконувати абсолютно будь-які поставлені задачі, вона повністю відповідає за свої рішення, і це та позиція, до якої вам необхідно йти. Це приблизно 3-4 роки комерційного досвіду. Lead і principal розглядати не будемо, але це вже керівні позиції. І тепер саме найцікавіше, з чого почати свій шлях, що треба знати, як має виглядати портфоліо, де шукати роботи, як пройти першу свою співбесіду. Дивіться, якщо ви думаєте, що вам необхідно знати все, це неправда. У мене є колега, який, ну як колега, це знайомий, який 2 роки вчиться, і кожного разу мені по телефону говорить, що він не готовий пройти співбесіду. Ось, це такий вічний студент, я його називаю. Тому, на мій погляд, ви повинні знати самі мінімальні базові речі, вміти мінімально користуватися тулами, бути адекватною людиною, мати голову на плечах, бути привітливою. І, я думаю, великий є процент, що ви пройдете співбесіду, але також необхідно мати мінімальне портфоліо, про нього зараз поговоримо. Чому я не говорю про UX в даному випадку? Тому що від вас, як від трейні або лоу-джуна, вимагати пояснити все на світі і розуміти, і знати, це трошки неправильно.
ви навчитеся всього цього під час своєї роботи, коли ви вже перейдете з джуна на мідл, ви освоїте певну кількість інформації, методів, запам'ятаєте визначення в цій галузі. Коли ви перейдете вже з мідл до сіньор левела, ви вже освоїте якби цю галузь на всі 100, можна сказати. Давайте поговоримо про портфоліо. І вже будемо закінчувати, там ще кілька слайдів. Необхідно, дивіться, це один з самих важких кроків, типу наважитись почати робити щось. Тому що ви будете дивитися на свою роботу, вона буде недостатньо, на вашу думку, професійна, гарна і тому подібне, але затягувати з двохрічним етапом зробити портфоліо теж не вартує. Я вам пропоную зіграти в таку ігру, яку я назвав «Дизайн банка». От. Чому «Дизайн банка»? Тому що я коли починав тільки свою кар'єру в дизайні, це був вечір, мені необхідно було почати робити портфоліо своє, я не знайшов в хаті ніякої коробочки, двох коробочок, були тільки 5-літрові банки, ось. І що я зробив? Я знайшов список індустрій. Я їх дав, як для прикладу, в презентації. Виписав їх на стікери, вирізав, скрутив, кинув в одну баночку. В іншу я написав теж на стікерах від 1 до 20, скрутив, теж кинув. Це все помішав. І кожного разу витягував з одної індустрії і з другої номер. І що я робив? Я в Гуглі просто вбивав, наприклад, там Telecom USA і бачив список сайтів, які мені показала пошукова видача, бачив, наприклад, номерок 11, рахував, який 11-й сайт, оцей сайт я і буду редизайнити. Чому ця штука спрацювала зі мною? Тому що мені ніяк наважитися, а який сайт вибрати, а яка індустрія і це все. Тому я підійшов до цього принципу. Отже, таким чином я зробив свої перші там 5 робіт, зробив з них респонсів і запхав це в портфоліо і надіслав компанії. Раніше я це зробив за допомогою роботи UI, тому що я не знав ні про Duo, ні про Genie, тому що такого не було, мені здається, на той момент. Ось зараз це є круті інструменти Duo, Genie і LinkedIn. Тобто реєструєтесь в Duo, там є розділ робота. Дивитися, які люди роботу виставляють, які позиції є, надсилаєте свої CV, в Genie так само. І що останнє, це структура цього CV. Дуже стикаюся з тим, що люди хочуть запхати все і роблять CV там по 5 сторінок. Це неправильно. Тому зробіть буквально CV на одну сторіночку, де full name, вона має бути вся англійською мовою, до речі. Де ви народились, які мови ви знаєте, hard skills, soft skills, ваш experience, education, трошки розкажіть. І обов'язково, я вас дуже прошу, перевіряйте після того, як ви вже сформували ваше CV, чи клікається, чи активна лінка на ваше портфоліо. Тому що було дуже багато випадків, коли лінка була недійсна, або і пересилались, і перелінкувало мене на якийсь незрозумілий веб-сайт, де треба просити було ще доступ. Ну, це трошки непрофесійно, тому перевіряйте цю всю штуку. Ну і за лінки, якщо хочете, зайдіть на Medium. Я пишу такий, можна сказати, авторський курс для людей. Він є на українській мові, на англійській мові. Поки я описав тільки business research і user research. Тому, якщо вам буде цікаво більше ознайомитись про методи, які є на кожному етапі дослідження, будь ласка. Всім дякую.